Нова жертва кору на Одещині. Від ускладнень вірусної хвороби помер 5-місячний хлопчик. Щеплень у дитини бути не могло, адже перше планове вакцинування за календарем мало відбутися лише у 12 місяців. Це саме той випадок, коли відповідальність за захворювання та смерть дитини лежить на кожному з тих, хто свідомо чи з об'єктивних причин не був щеплений у попередні роки. Від початку року це вже шоста жертва хвороби. За неповних 2 місяці недуга забрала життя 2 дорослих і 4 дітей. Ситуація з кором поки що лишається напруженою, кажуть медики. На минулому тижні захворіли 827 людей. Це трошки більше, ніж минулого тижня, але проте пік, який був наприкінці січня, будемо надіятися, що ми вже пройшли. Лідером лишається Івано-Франківська область. Там цьогоріч зафіксовано понад 1000 випадків недуги. Найменше хворих – один на Чернігівщині. Медики певнять, проблеми з наявністю вакцини в Україні нині немає.